17-й Добровольський Данило, 11-й Захаров Максим, 22-й Козарівський Олег, 6-й Кріпак Андер, 2-й Петров Володимир, 10-й Полубок Сергій, 9-й Слюсар Олександр, 11-й Смольняков Таймар. В складі бачимо цікавий виконавець. Недів тому назад дуже відзначався активний дівний удар по ворота і влітає козаки, відзначається Таймар. В складі бачимо цікавий виконавець. Недів тому назад власне. І таким чином Таймарову не можна давати бити. Гравець володіє потужним, сильним ударом однозначно. І ми бачимо, де один, ще один гол і гол. 2-0, власне. І таким чином Таймарову не можна давати бити. Гравець володіє потужним, сильним ударом однозначно. Але як бачимо, там м'яч до адресата не доходить. Довге закидання вперед, чудово пробиває по воротах, достатньо непогано зараз. Ми бачимо, підхоплює, від на партнера віддає, там серія рикошетів, момент небезпечний, а передача можна було з м'ячем. Годунов пробиває, Годунов рятує, власне. Макуха Ілля, власне, пробувати розпочати дуже швидку атаку. Власне, колективу не можуть поки що виконавці війти в гру. Удар, який же момент зараз, не зміг прийняти м'яч. Можливо, пробити потрібно. Шукає мене удар. Чудовий пас. Простріл. Дубеве і ледь-ледь не влітає м'яч. Чітко вирішує, спокоїться. Колектив, ще раз говорю, володіє. Прекрасна техніка. Не вдало. Вихід, гра, вихід. А протилежний план. Бачимо чудове бачення ситуації цього виконавця, власне. Моменти і ще один гол влітає. А протилежний планик. Бачимо чудове бачення ситуації цього виконавця, власне. Простріл, ще одна помилка, яким же... А чому пас не віддати? Задовго рішення приймає, власне, виконавець. Зараз зворотня атака і не повертається. Крутів зараз захист і голкіпер знову. Голкіпер сьогодні працює, власне, сьогодні козаків. Все добре. Навіть чудово, можна так сказати. Смоляков, не, Смоляков. Смоляков може пробувати. Смоляков пробиває. Швидше потрібно розганяти. Закінчить, передачу, ребята, потрібно. І момент, помилка голкіпера, але так, власне, тому дуже важко було грати сьогодні. Удар по воротах, знову не влітає. Козаки відбирають м'яч, хоча тут і серія помилок, сумбур, удар по воротах, голкіпер м'яч забирає, власне. Сталося стандарт, кампан, розганяють власну атаку, проти, центр, класний, пробувати потрібно, удар по воротах. Класно грає Добровольський Данило на підкопленні. Моменти! Забивати потрібно! Як же так? Не влучають! Звук суперник віддає точну передачу. Але вже бачимо захисник, не вдало передачу виконує. Кітка! Можна пробувати Гаймаров. Глоба! Удар по ворота! І відключається Добровольський Данило. Звук суперник віддає точну передачу. Але вже бачимо захисник, невдало передачу виконує, скидка, можна пробувати Таймаров. Звернути, так, там вільна зона є, потрібно використовувати вільні зони, які створюють, власне, тригати. Не встигають, захист повертається, знову просто розстрілюють. Голкіпера, м'яч потрібно підхоплювати. Мають тільки 3 залікових, власне, очки.
козаки шосту позицію займають за ними. І знову забивають. Козаки чекають тільки 3 залікових власні очки. Козаки використовують власне кожен свій момент фактично. І власне ще момент їх можна видати зараз на початку. Власне, ставив план. Власне, бачимо, 19 номер розганяє власну атаку, але при цьому Боєв передачу доступ на майданчика. Удар! Який же ж момент зараз ось виникає. Після цієї момент захисники, бачимо, все-таки ліквідують. Глибинов, підкаті, на майданчику, удар! Кіпер рятує! Потужний удар. Захисну лінію повертається більшої кількості гравців. Удар вище ворі та пробиває нас Годунов. Годунов пробиває. Як же розкручує суперника Годунов. Пробиває потуж. На такому рахунку. Правош передача. Пробити по тих поворотах. Удар і влітає. До речі, гол. Тільки сказав, що потрібно пробити. На такому рахунку. Правош передач. Пробити. Тримається на крутинку в статичному положенні. Часто зараз козаків бачимо в атакувальних діях. Власне, десь трішки пробачають. Передача Бріка. Бріка, ні, побороти за передачу. Зараз переход на Нікітін, Нікітін. Бачимо два виконавця. Шевченко. Віталій та Олександр зустрічаються з одним таким чином. Удар! І гол влітає, забиває Шевченко. Олександр! Бачимо, два виконавця. Шевченко, Віталій та Олександр. Боєва. Боєв класний передачі до кого забивається. Буде сьогодні. Тімки. Вітін віддає на Боєва. Боєв класний передачі до кого потрібно завершувати. Пробувати Коломієць, тримає м'яч, але вже повернулися всі захисники. Коломієць, козаки зрозуміли, козаки зробили фактично гру в першому етапі. За самовітальність, за моментом, який розкрили, і козаки